Вітаю вас, друзі. Як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні на 1000000000% буде така сама. У нас сьогодні дуже прикольний гість, точніше гостя. Це людина, яку ви прекрасно знаєте. Останнім часом її стало трошки менше в медійному просторі. Ну, не те, щоб прям таки менше, але просто я уявляю собі, скільки у цієї людини зараз роботи. Тому, звичайно, їй досить складно це все встигати медійно видавати, але при цьому варто це робити, тому що ну, результати є і дуже цікаві. Насправді, ми сьогодні будемо говорити з людиною, яка зараз відповідає, по суті, за те, за міжнародну санкційну політику України в плані дотримання санкцій, взагалі, які є, введення нових санкцій, введення списку міжнародних спонсорів війни, тобто тих компаній, бізнесів і так далі, які допомагають Росії обходити санкції чи продовжувати торгувати з нею. І все це, я думаю, вам прекрасно відомо пані Айя Загребельська, яка відповідає саме за цей напрямок в НАЗК, в нашому національному національному агентстві з питань запобігання корупції. Привіт, пані Айя. Привіт, Богдане. Дякую за таке представлення. Я дуже скучила. Ну, я ж правильно тебе представив, я маю на увазі. Ну, чи у тебе ж там якесь право? Я пам'ятаю, що у тебе посада там так називається. Ану, скажи, як вона правильно називається. Ну, тобто, щоб так очільниця напрямку мінімізації корупційних ризиків в санкційній політиці Національного агентства з питань запобігання корупції. Ось, я її запам'ятала. Ну, так. Це якщо зараз оце так написати, то мені наші потім на телеку скажуть, нічого собі, у нас більше ні на що вже місця не залишилося, щоб всю посаду написати. Але ти знаєш, у нас точно коротша посада, ніж в офісі генерального прокурора. Тому що у них зазвичай найменування посади займає 4-5 строчок. Йо-моє. Ну, я тоді пропоную на цьому не зупинятися. Я одразу до суті справи, тому що справді дуже цікаво, що з цим відбувається. Ну, от для бекграунду, сьогодні є чергові великі публікації в американській пресі, що Росія без проблем змогла вже обійти всі санкції, які їй не дозволяли виробляти ракети. І нібито вона вже навіть вийшла на довоєнний рівень. Не те, що навіть... Ну, це, от, власне кажучи, такий неприємна така, як застрілка для нашої бесіди. Отже, давай спочатку з загального питання, з того, що ти бачиш свого місця і те, чим того моніторингу, який ти займаєшся. Чи дійсно Росія навчилася обходити санкції, чи дійсно ті, хто хотів вийти, вийшли, а решта лишилися і так далі? От твоя точка зору і та картина, яку ти зараз бачиш. Ну, знаєш, як кажуть у наших партнерів, on the one hand, з одного боку, дійсно Росія навчилася обходити санкції, і це правда. І це якраз показник того, що санкції діють. Тобто, якщо б санкції не діяли, то схема обходу б не будувалася. І це абсолютно природно і нормально, що коли застосовуються санкції, суб'єкт починає шукати, як їх обходити, і з часом він обов'язково знаходить схему обходу. І завдання в даному випадку тих, хто санкціонує, санкційної коаліції цю схему обходу перекривати. Вторинними санкціями, секторальними якимись санкціями, додатковим експертним контролем, новими індивідуальними санкціями, розслідуваннями. Тобто тут же інструментів є багато. Але так Росія будує схему обходу і так далі. А друге, з іншого боку, я би не говорила, що Росія без проблем обходить санкції. Росія отримує компоненти набагато дорожче, Росія отримує компоненти по іншим логістичним шляхам, тобто набагато довше. Росія отримує компоненти в значній частині нижчої якості, тому що десь вона вже отримує неоригінальні компоненти, десь вона заміняє їх виробленими в Китайській Народній Республіці компонентами, що гірше по якості і так далі. Тому, відповідно, тут якби я б не говорила, що це можна назвати російською історією успіху. Скільки Росія виробляє ракет сьогодні? Мені цікаво було б дізнатися, з якого джерела журналісти взяли інформацію, тому що насправді питання, скільки Росія виробила ракет, це не те питання, на яке легко знайти відповідь. Тобто це питання, яке потрібно з'ясовувати. Здебільшого це розвідувальні дані, це human resource, тобто людські ресурси. Ми ніколи до кінця не знаємо насправді, скільки ж вони виготовляють ракет. Але чи є сьогодні необхідність, щоб санкційна коаліція діяла активніше? Так, однозначно. І ми про це говоримо постійно на міжнародній арені, що швидкість має значення, що якщо санкції будуть застосовуватися так повільно, особливо, якщо ми говоримо з тобою про Європейський Союз. Тобто, коли буде 12-й пакет санкцій, да, от для прикладу питання, судячи по тому, якими темпами вони приймаються, ми, скоріш за все, переїдемо в глибоку осінь.
щоб ми побачили цей 12-й пакет. Як вони будуть знов знаходити консенсус серед 27 членів? Що буде робити Угорщина, да, які буде вони рисувати, малювати знов зі свого боку там перешкоди, Орбан і так далі? Наскільки цей пакет послабиться, поки вони будуть між собою все це обговорювати? Це велике питання. От якщо вони будуть так повільно їх застосовувати, то скоро ми з тобою дійсно будемо говорити, що Росія без проблем це зробила, тому що насправді зараз ми вже бачимо тенденцію, що, для прикладу, європейська демократія діє суттєво повільніше, ніж російська злочинність. Тому що ми з тобою, по-моєму, про це говорили, але я ще раз це повторю, що санкції діють на суб'єкта як антибіотик на мікроб. Спочатку він діє, мікробу стає погано, він може навіть вмерти, да, тобто кілька мікробів, але потім мікроби пристосовуються до цього антибіотику, і вже він не є дієвим, і тут важливо змінювати лікування, підбирати нові антибіотики. І от зараз російські мікроби пристосовуються до санкцій швидше, ніж санкційна коаліція їх застосовує. Тому тут потрібна швидкість. Друге, звичайно, це треті країни. Багато часу іде, ти бачиш, на дипломатію з країнами Центральної Азії, яких потрібно переконувати. Казахстан, Узбекистан, Киргизстан, ми всі ці країни знаємо, чому потрібно дотримуватися санкцій. На дипломатію зі складною Туреччиною, з дуже складними Об'єднаними Арабськими Еміратами, з непростою Індією, з складним Кавказом і особливо з безнадійною Китайською Народною Республікою, яка перетворюється в такий величезний хаб для обходу Росією санкцій. І ось всі ці треті країни, вони, звичайно, також гальмують цей санкційний процес, тому що кожного разу, коли нові санкції вводяться, хочемо ми цього, не хочемо, але все одно наші партнери, вони мають озиратися на те, а хто ж цих санкцій буде дотримуватися. Тому що якщо вони будуть застосовувати санкції, на яких більше половини світу просто покладе і не буде виконувати, то який сенс їх взагалі застосовувати, крім як девальвувати взагалі цінність санкційної політики як такової. Тому багато часу витрачається на ці перемовини, навіть не дивлячись на те, що вони ведуться, що дипломати працюють, що вторинні санкції застосовуються. Ти ж бачиш, все більше і більше в санкційних пакетах ми бачимо компаній або фізичних осіб з третіх країн. Ми бачимо повідомлення, що починаються розслідування кримінальні щодо цих суб'єктів. Але все одно схеми обходу тривають, і відповідно це все, звичайно, підриває санкційний механізм. І, можливо, хтось запитає, а чому не можна просто взяти ці країни і санкціонувати? Ну, звичайно, якщо говорити, то це лунає все дуже просто. Але взяти і санкціонувати там майже 50% світового ВВП, ну, мабуть, це точно неправильний шлях, і тому робота з ними ведеться така ювелірна, повільна і не завжди, на жаль, ефективна. От я хотів спитати, ми окремо, звичайно, перейдемо до вашої роботи по бізнесам міжнародних великих, ну, там, різних компаній, які не пішли з Росії. Це окрема тема. Трошки пізніше про це тебе спитаю. Я от зараз хочу зрозуміти от таку штуку. Ну, от, найочевидніша історія – це, звісно, нафта. От я, Брайан, сьогодні, коли готувався до ефіру з тобою, дивлюся новини, що російська нафта Urals, сорт Urals, уже пробила стелю цін. Особливої реакції Заходу я не бачу. І я так розумію, що логіка у них наступна. Вони не хочуть повною забороною російської нафти влаштувати кризу на ринку. Тому їх завдання, грубо кажучи, щоб не те, щоб Росія не поставляла нафту, а щоб вона її поставляла, але змушена була продавати, типа, як, дешевше, але ж тепер уже не дешевше, чи як? От поясни мені, будь ласка, в чому логіка того, що зараз відбувається? Тобто, я розумію, що ніхто не хоче, скажімо так, недостачі нафти на ринку, тому що це величезні проблеми для всіх, це очевидно. Але, ну, це ж шизуха, однією рукою розказувати, ми тут санкції вводимо, а іншою рукою давати Русні заробляти на тому, на чому вона і заробляє більше всього. Може, ти поясниш, в чому тут логіка? Дивіться, я зараз скажу кілька непопулярних речей. Можеш в екран зі мною щось кинути? Не буду, обіцяю, чесно. В тебе точно не буду кидати ніколи. Дякую. Дивись, перше, дуже неприємне таке, да? Ну, давай з тобою подивимось, які нафтопродукти ми купуємо як Україна. Ми впевнені, що ці нафтопродукти не виготовлені з російської нафти? Ні, абсолютно. Я впевнений, що навіть виготовлені, чимала частина там польські, румунські, там якісь ще там. Типу, чому? Польські. Чому? Тому що ми також зацікавлені в тому, щоб купувати дешевше, тому що нам потрібно заправляти свої авто дешевше, заправляти танки, нам потрібно забезпечувати посівну компанію, нам потрібно, щоб
з зернові культури, які ми експортуємо, коштували найдешевше, тому що у нас і так дуже багато ціни забирає логістика в собівартості, багато велика складова логістична і так далі. Це перше. Другий пункт. Ми розуміємо, що наші партнери по санкційній коаліції – це все демократії. Тобто це ті країни, в яких лідери, парламенти, уряди, по суті, обираються. Тобто це обрані посади. І уявимо з тобою, якщо в цих країнах, для прикладу, зараз ціна бензину зросте там на 30 або 50%. Чим це все закінчиться? Ми розуміємо, що, скоріш за все, до влади прийдуть популістичні сили, які симпатизують Росії або там іншим диктаторам, які підтримують Росію. Тобто є цей ризик, і ми на нього маємо зважати. І третє, що найважливіше насправді в цьому, і найлогічніше, що має бути нам зрозуміло, ми нічого не зробимо з тим, що, для прикладу, Китайська Народна Республіка купує російську нафту. Та ми розуміємо, що ми не можемо зараз на цю країну вплинути. Ми бачимо, скільки російської нафти купує Індія. Бачимо інші країни, які не приєдналися до санкційної коаліції, які купують російську нафту. Якщо зараз впливати так, як ти говориш, да, повним баном на нафту, то ми розуміємо, що російську нафту по більш-менш окціні будуть продовжувати купувати ці країни, але для решти світу ціна нафти суттєво підніметься, тому що обсяг пропозицій він буде зменшений. Російську вони зможуть купувати просто того, що в демократичних країнах бензин буде коштувати суттєво дорожче, ніж в країнах, які ми не можемо характеризувати, для прикладу, як демократичні. Ну і плюс до всього, звичайно, що впливає на ціну на нафту, перш за все. Головний чинник, який впливає на ціну на нафту, це, звичайно, картель ОПЕК або ОПЕК+, як він сьогодні називається, лідером якого є Саудівська Аравія, до якого входить Об'єднані Арабські Емірати, багато країн з Затоки. І, в принципі, здебільшого це ті країни, якраз які не входять до санкційної коаліції. Вони визначають періодично, щомісяця здебільшого, який обсяг нафти вони будуть видобувати. І зменшуючи свої плани видобутку на наступний там місяць, для прикладу, вони тим самим підвищують ціну. І ми чітко бачимо, як сьогодні ОПЕК плюс не збільшує видобуток, хоча він розуміє, що він міг би збільшити видобуток, і тоді і нафта марки Urals і інші коштували б дешевше. Він навпаки зменшує видобуток. Нам зрозуміло, чому вони зменшують видобуток, тому що це їх гроші, це їх заробіток. Вони розуміють, що світ рухається в напрямку зелених технологій, і у них залишилося не так багато часу на цей зелений перехід для того, щоб вони відмовилися від нафтової економіки, тому що здебільшого це країни, державний бюджет і економіка, яких залежить перш за все від нафтових доходів. Вони інвестують в це великі гроші, відповідно, вони піклуються про свої інтереси, і від цього виграє Росія. І вже найостанніше в цьому всьому. Ми знаємо, що на сьогодні забезпечується виконання прайскепу тим, що провідні, перш за все, страхові компанії, це страховий клуб британський, інші компанії, які надають певні послуги цим суднам, вони не мають права обслуговувати судна, які перевозять нафту, танкери, які перевозять нафту вище прайскепу, і покупці, відповідно, не можуть купувати. Але ми ж не маємо, не вся ж російська нафта, далеко не вся російська нафта, м'яко кажучи, рухається на тих танкерах, які застраховані в західних клубах або які обслуговуються в інших західних компаніях. Здебільшого це або Shadow Fleet, примарний флот Росії, який зареєстрований на компанії Одноденки, який є дуже старим, який не зрозуміло взагалі, де і як він застрахований, що створює просто величезну загрозу екологічної катастрофи для світу, тому що коли завтра цей танкер потрапить в аварію, в морі, а це дуже вірогідно, враховуючи, що вони застарілі, враховуючи, що вони рухаються з вимкненим транспондером або використовують спуфінг, коли дані судна показують, що він знаходиться, для прикладу, біля африканського континенту, а насправді цей танкер знаходиться там в Латинській Америці, ну, для прикладу. Тому що ці судна застосовують практику перевалки ship-to-ship з корабля на корабель у відкритому морі. І ось якщо в підсумку трапиться аварія у відкритому морі, то, враховуючи
враховуючи те, що вони застраховані в рогах і копитах, я далека від думки, що хтось навіть прийде цю нафту, яка розільється, прибирати. І ми розуміємо з тобою наслідки. Також, крім Shadow Fleet, перевозять російську нафту судни, які раніше належали, для прикладу, Совкомфлоту, які на сьогодні зареєстровані на компаніях в Об'єднаних Арабських Еміратах, частина з яких вже санкціонована Європейським Союзом, для прикладу, або Сполученим Королівством. Та в тому числі компанії Роснафти, які Роснафти, танкери Сіячина, які зареєстровані на індійську компанію Гатік. Ми пам'ятаємо, що нещодавно ця індійська компанія була виключена якраз британським страховим клубом, британською компанією, яка займається реєстрацією суден зі свого реєстру. І частина з них перереєструвалася, до речі, в Монголію, в монгольський реєстр, уявляєш, да? Танкери, судна зареєстровані в монгольському реєстрі, чиста морська країна, де лошадей більше, ніж людей. Але російські судна шукають ось такі юрисдикції ізгої, в яких вони або там, які вже перебувають в сірих, чорних списках, щоб там зареєструватися, тому що їм абсолютно все одно, як рухатися. І ось нафта вище прейскепу здебільшого перевозяться ними. Хоча ми розуміємо, що, для прикладу, до підвищення такого суттєвого ціни на марки Urals, все одно навіть європейські компанії, ті ж самі грецькі перевізники, переходячи плавно до міжнародних спонсорів війни, які є у нас в переліку міжнародних спонсорів війни, перевозили російську нафту, вони перевозили більше російської нафти, ніж судно Совкомфлоту і Роснафти разом узяті, для прикладу. І ми ставили питання, а чи не приховується справжня ціна нафти у витрати на транспортування, на фрахт і так далі, тому що це поширена практика. У нас були підозри, що порушення прейскепу в деяких випадках є, ми це бачили по окремим даним, в тому числі системи Кеплер. Але на сьогодні вже, коли ціна нафти дуже сильно піднялася, то вже приховати порушення прейскепу неможливо, тому ми побачили суттєве зменшення обсягу перевезень російської нафти європейськими суднами, перш за все грецькими компаніями. Зрозумів. Ну, але ж нафта – це не єдина історія. Окей, з газом там дійсно все виглядає дуже добре, тому що вони змушені продавати фактично вдвічі менше. Вдвічі. Ну, то вони продавали в Європу 150 мільярдів, тепер вони в Європу, в Китай будуть продавати 30, та й по ціні вдвічі менше. Тобто з газом окей. Але от мене що цікавить інше. Ну, тобто, судячи з стану Росії, у них, звісно, є великі проблеми по економіці, і з валютою, і з багатьма речами, але, в принципі, вони більш-менш так лобільно до цього справи. Чи це вони тільки поки що, ну, скажімо так, враження таке є? Плюс от ще одне питання, дуже цікаво, чи ти в курсі, вони ж там ниють зараз у себе, що у них величезна проблема з тим, що от вони, наприклад, женуть нафту в Індію, да? Індуси їм сказали, окей, вообще є вопрос, ребятки, таке розплачуватися ми будемо рупіями. А рупії – це взагалі не конвертована валюта. І тепер вони нібито змушені були ці гроші там прокручувати через ОАЕ в вигляді криптогаманців, через які вони, типу, водили ці бабки, нібито в останні кілька місяців американці натисли на ОАЕ і криптогаманці перестали працювати. Що ти знаєш про це? Тому що індуси, ну, категорично відмовляються там виступати проти Росії, але от дуже цікава ця історія, тому що Індія – це одна з, напевно, з ключових країн в плані обходу санкцій. І Туреччини. Оці дві країни, і що з ними відбувається безпосередньо? Ну, і ОАЕ, окей. Давай, що це теж згадаємо. Що з цими трьома країнами? Індія, це, ну, я б сказала, що ці три країни, не дивлячись на те, що вони всі три є активними в частині схем Росії з обходу санкцій, але вони абсолютно різні, вони перебувають в різних обставинах, і я б їх оцінювала по-різному. Тобто, якщо ми говоримо про Індію, для прикладу, то зрозуміло, що Індія, як і решта дві країни, діє виключно в цій частині в своїх інтересах. Це з одного боку економічні інтереси Індії, тому що Індія – велика країна, ми бачимо, що в цьому році Індія, кількість населення Індії вже перевищила кількість населення Китайської Народної Республіки. Індія не така багата країна, вона піклується про свою економіку з одного боку, з іншого боку, Індія – це країна, яка також перебуває в такому перманентному стані війни з Китайською Народною Республікою, у них є територіальний конфлікт, і, відповідно, Індія позиціонує себе в цьому регіоні, Індо-Тихоокеанському, як, по суті, такий стримуючий фактор для Китайської Народної Республіки, як країна, в яку, які всі мають допомагати, всі мають її підтримувати для того, щоб вона зростала, розвивалася і стала
стала потужним конкурентом Пекіну. Крім того, Індія дивиться на Росію як на країну, яку вона має, з якою вона повинна підтримувати дружні стосунки, тому що в їх розумінні, як мені здається, знову ж таки, наскільки я розумію їх психологію, якщо вони будуть, їх стосунки з Росією будуть холонути, то відповідно Росія буде все більше потрапляти під вплив Китайської Народної Республіки, з якою у Індії конфлікт. Правильно, неправильно стратегічно розмірковує Індія, це вже інше питання, але, як то кажуть, маємо те, що маємо. Чи дійсно у них є проблеми з розрахунками за нафту? Так, звичайно, тому що Індії не потрібні рублі, я думаю, ти розумієш, ну, чому. Вони нікому не потрібні. Абсолютно. Росії не потрібні рупії, вони можуть розраховуватися криптою, вони можуть розраховуватися діамантами, вони можуть розраховуватися золотом, вони можуть розраховуватися іншим якимось бартером, компонентами, планами, матеріалами, слонами, я не знаю, підшипниками, ще чимось. Але зрозуміло, що, ти розумієш, це все створює складнощі. Тобто не можна знайти стільки слонів в Індії, щоб розрахуватися за такий обсяг нафти. І ми можемо з тобою говорити про кожен, на кожну з цих позицій, що дуже важко знайти такий обсяг. І це якраз все впливає на те, що ми з тобою перед цим говорили. Угу. Що підвищуються витрати на обслуговування схеми, сповільнюється обслуговування схеми, тому що навіть якщо ми говоримо про криптогаманці там в Абу-Дабі, то це ж потрібно, ти розумієш, да, скільки витратити часу, грошей на те, щоб це побудувати, потім все це забезпечити його прибуття, скільки по шляху втратиться, і зазвичай такі схеми не працюють довго. І ти правильно сказав, що Об'єднані Арабські Емірати, на них можна натиснути, тому що як би там не було, але для прикладу, внесення їх до чорного списку ФАТФ – це є тією срібною кулею, яка діє на Об'єднані Арабські Емірати. І закінчуючи вже з Індією, у мене все ж таки досі позитивний прогноз по Індії. Я думаю, що чим далі, тим Індія все ж таки буде менше слугувати таким майданчиком для обходу Росією санкцій. Тим більше ми бачимо, що з Індією дійсно у них є активна торгівля, там, то, що стосується нафти. Ми бачимо активну торгівлю з Індією по діамантам, на жаль. Ми бачимо активну торгівлю, те, що стосується аграрної продукції. Але те, що стосується компонентів, дійсно, ми бачимо, що Індія використовується для обходу санкцій в частині закупівлі Росією компонентів, в тому числі для ВПК. Але не так масово, як ми, для прикладу, бачимо з тією ж Китайською Народною Республікою або з іншими юрисдикціями. І от, власне, наступне питання – Туреччина. Тут дуже цікаве питання ще й чому, тому що, от знову ж таки, мало чомусь, хто в Україні на це звернув увагу, але взагалі-то головною темою G20 вже була точно не Україна. Головною темою, насправді, і сенсацією стало створення оцього нової, по суті, транспортної артерії в світі, яка має стати, я так розумію, за планом американців, альтернативою цьому китайському одному поясу, одному шляху. Тобто, по суті, шляху із Південно-Східної Азії, куди поступово там в інші країни, типу В'єтнама, Індії і так далі, куди переноситься виробництво великих компаній американських з Китаю. І потім Індія, Саудівська Аравія, Йорданія, Ізраїль, морем Греція. Тобто, по факту, ще виходить, ще і обставляємо товариша Ердогана, який у нас збирався будувати логістичну державу. Що з цим? Як буде до себе поводити Туреччина? Чи як це може вплинути на наш конфлікт, на їх санкційну політику? Тому, по суті, відсутність, що Туреччина – це один чи не найбільший хаб для всього, що тільки можна і не можна сірого в Росію. От дуже цікаво, от, що тут ти знаєш і можеш розповісти. Дійсно, Туреччина один з найбільших майданчиків, через яких Росія обходить санкції. Причому ми тут бачимо в тому числі компоненти, які постачаються для російського ВПК, в тому числі компоненти для ракет, в тому числі компоненти для дронів. І я переконана, що турецькі компанії, які залучені до цього, вони чудово розуміють, куди ці компоненти потрапляють, що вони йдуть до рук росіян, і вони використовуються саме для того, щоб виробляти те, що буде вбивати українців. І тут з Туреччиною, з одного боку, ми розуміємо, що Туреччина все одно є частиною НАТО, членом НАТО, вона все одно перебуває на шляху до вступу в ЄС, хоча і на фактично такому заблокованому вже тривалий час.
Туреччина все одно відчуває себе частиною цього цивілізованого світу. І, в принципі, це відповідає історії Туреччини, яка завжди робила такий вибір саме на користь цивілізації. Але при всьому цьому Туреччина все одно, сьогодні в Туреччині дуже поширені такі антизахідні наративи, просувається питання турецької ідентичності, це проявляється у зовнішній політиці Туреччини, ми бачимо деякі окремі публічні коментарі Ердогана. І також це надзвичайно впливає на поведінку Туреччини, її відносини з Росією, починаючи від торгівлі, закінчуючи Сирією, закінчуючи там певними іншими позиціями в Затоці, закінчуючи персональними відносинами Ердогана і Путіна, які присутні, закінчуючи тим, що Ердоган вважає це можливістю певною вивести Туреччину як такого суттєвого впливаючого гравця міжнародного, це і участь Туреччини в Зерновій угоді і так далі. Тобто Ердоган використовує свої відносини з Путіним для того, щоб підвищувати статус Туреччини на міжнародній арені, як компанії, як країни, яка має свою таку суб'єктність і може впливати на міжнародну політику. Але в наступному році в Туреччині вибори місцеві. Для виборів дуже важливо також, щоб економічне становище Туреччини було стабільним. Росія не стабільна країна. Росія не може забезпечити Туреччині стабільну економіку. Туреччина без західних грошей, без західних технологій, без західної підтримки. Зрозуміло, що економіки Туреччини буде дуже важко. Політика така Ердогана неортодоксальна, вона вже показала свої певні результати, які зрозуміло, що не дуже задовольняють пересічних турків. Отже, це певним чином впливає також на Туреччину, на те, щоб вона не дрейфувала в бік диктатури, автократії занадто сильно. А зараз, я думаю, що ми побачимо, я б хотіла побачити, більше вторинних санкцій на турецькі компанії, які залучені до обходу санкцій. Можливо, навіть Європейському Союзу слід розглянути можливість використання цього інструменту нового, який вони проголосували в 11-му пакеті, який дозволяє обмежувати поставки в окремі країни в цілому, тобто не просто санкціонувати окрему компанію, а й певним чином впливати на торгівлю по окремим позиціям товарним зі всією країною, для того, щоб продемонструвати Туреччині, що насправді санкційна коаліція налаштована серйозно. Також ми знаємо, що Туреччина потребує певної безпекової допомоги, в тому числі від Сполучених Штатів і інших видів підтримки. Тож, в принципі, інструменти впливу на Туреччину для того, щоб все ж таки вони трималися у фарватері світового міжнародного порядку і не кидали йому виклики, підтримували цивілізовані сили, були на правильній стороні історії. Вони є. Ми також маємо теплі відносини з Туреччиною при цьому. Як би там не було, у нас є комунікація на рівні керівників країни, у нас є комунікація на різних горизонтальних рівнях. Тому я сподіваюся, що спільними зусиллями ми такі в цій частині переможемо. Ми нещодавно внесли першу турецьку компанію до переліку міжнародних спонсорів війни. Це компанія, яка є лідером в світі по виробництву скла і скляної продукції. Вони, крім того, що вони активні в Росії, мають там виробничі потужності, не вийшли з російського ринку після повномасштабного вторгнення. Вони ще й збільшили свою активність в Росії. І на додаток у них виробничі потужності знаходяться в економічній зоні Алабуга, яку ми всі добре знаємо, тому що саме там знаходиться компанія «Альбатрос» і ще кілька інших компаній, які займаються на Росії виробництвом іранських дронів, іранських шахедів. Тому тут, звичайно, для турків це абсолютна ганьба, така поведінка і ще й таке сусідство. І ми сподіваємося, що, можливо, це внесення вплине, для прикладу, на цю турецьку компанію, тому що в світі її репутацію оцінять належним чином, і ми очікуємо побачити, що все ж таки їм буде складніше тепер продавати свою продукцію по світу. От я хотів тебе попросити, якщо тобі не складно, от дуже цікаво, які дійсно, от не тільки на прикладі цих турків, на прикладі будь-якої компанії, щоб ти людям пояснила, от умовно кажучи, є ваша структура, от ви ведете цей список, ви оголошуєте публічну компанію, вже були оголошені дуже відомих компаній, я би сказав, міжнародних, там Мондельєз, там і так далі, які, наприклад, є міжнародним спонсором війни. Що це дає конкретно? Тобто,
які проблеми після цього, скажімо так, наздоганяють подібну компанію? Розкажи, будь ласка, щоб ми розуміли. Ми навіть не завжди самі розуміємо, що це в підсумку дасть, тому що іноді результати вони перевищують всі наші навіть найсміливіші очікування, тому що ти згадав, для прикладу, компанію Mondelez. От результати по цій компанії вони дійсно були приголомшливими. Тому що коли ми побачили, як почала змінюватися ціна акції компанії, це було абсолютно неочікувано для нас. Протягом місяця з моменту внесення нами компанії до переліку міжнародних спонсорів війни, їх ціна акції в цілому впала на 2,5 мільярди доларів. Нічого собі. Ну, тобто це абсолютно не малі гроші, да? Тобто це величезні гроші. Це абсолютно відчутно для компанії. І ти розумієш, це там міжнародні спонсори війни, сайт НЗК, портал НЗК «Війна та санкції», да, в Україні. Ми бачимо, як долучаються до бойкоту. Якщо говорити про Mondelez, це було Міністерство оборони Швеції. Якщо ми говоримо, для прикладу, про останнє внесення, у нас було Пепсі, ми пам'ятаємо цю новину, як парламент Фінляндії, тобто у нас держоргани долучаються до бойкоту, як парламент Фінляндії відмовився від закупівлі Пепсі. Ми бачимо, як в Україні починають падати продажі, як заміняють холодильники, як компанії відмовляються від співпраці. Дуже активна була в Україні акція WorkUA, мабуть, багато хто чув, коли WorkUA сайт відмовився, компанія, група відмовилися від співпраці з міжнародними спонсорами війни. Ми чуємо від компаній скарги. Вони просяться на зустріч, вони пропонують різноманітні формати, вони починають хвалитися своєю допомогою, вони пропонують збільшити допомогу Україні і так далі, тільки для того, щоб їх виключили. Ми їм завжди говоримо, що ні, хлопці, дівчата, немає інших варіантів, вам потрібно виходити з Росії, все. І, мабуть, такий найбільший показник того, як це впливає, це, звичайно, була історія з Угорщиною і з Грецією. Коли 11-й пакет санкцій заблокували дві країни, уряди двох країн, Угорщини і Греції, і вони вимагали, щоб ми виключили їх компанії з переліку міжнародних спонсорів війни. Мені складно, знаєш, сказати от точно, що магія міжнародних спонсорів війни, вона полягає от саме в цьому, в цьому і в цьому. Але, на мою думку, перш за все, це, звичайно, те, що це інструмент прямої демократії, що тут немає зобов'язань. Тут кожен учасник господарських відносин сам вирішує, що йому робити. Тобто ми лише доносимо інформацію, далі вирішуєте ви. І ось у вільному світі вільних людей методи прямої демократії, як виявилося, працюють ефективніше навіть іноді, ніж санкції. Тому що ми чуємо все більше від наших дипломатів в різних країнах, що, ви знаєте, вони бояться внесення в ваш перелік міжнародних спонсорів війни більше, ніж навіть застосування санкцій. Тобто ця пряма демократія, вона змушує людей добровільно виконувати і робити набагато більше в напрямку виконання, ніж це досягалося шляхом примусу. Друге, це, звичайно, репутація, тому що тут ми працюємо з відомими брендами, ти правильно сказав. Це бренди-символи, це бренди, які впізнавані на різних континентах. І для цих всіх брендів репутація є дуже важливою. Тобто це для них репутація – це гроші. І ось таке тавро, міжнародний спонсор війни, воно суттєво девальвує їх репутацію, а з нею і ціну акції, і ціну кредитних грошей, і бажання інвесторів вкладати гроші, і споживчі переваги покупців їх продукції і так далі. І третє, це, звичайно, така самоорганізація. Тобто ми бачимо, як люди на різних континентах починають абсолютно без нашого втручання самоорганізовуватися і робити або такі стихійні інсталяції. Це там у вигляді, для прикладу, нещодавно в скандинавській країні, в Стокгольмі була інсталяція печиво Орео у вигляді ракети, яке пошкодило асфальт, воно було там в центрі Стокгольму, да, вона була дуже яскрава, ця інсталяція. Ми бачимо, як в Україні запускаються чат-боти міжнародних спонсорів війни, з'являється в Вікіпедії сторінка міжнародних спонсорів війни, з'являються якісь громадські там акції і так далі, до яких ми зовсім не дотичні, це люди самі організовуються для того, щоб мотивувати всіх бойкотувати міжнародних спонсорів війни і тиснути на ці компанії, щоб вони виходили з російського ринку. І оця самоорганізація, вона якраз і призводить в тому числі до таких результатів.
Зрозумів. Добре. Я просто ще, от, якщо попитатися до цієї історії, от ти просто сказав з приводу там Пепсі менше. Ну, я не знаю, от, а наскільки от те, що от ви вносите в список, це в Україні хоча б працює? Тому що, ну, от я зараз такий неочікуваний тобі приклад приведу. У мене тут не так давно була в гостях на ефірі власниця одного там хорошого бару. Вона розказує, наприклад, одна з компаній, яка от просто злісно порушує реально санкції, це компанія, яка виробляє ні що іно, як Апіроль. От реально, яка категорично відмовляється виходити з російського ринку. І при цьому ця компанія прекрасно працює в Україні і демпінгує по повній програмі, просуває свій бренд. І це при тому, що апіролі насправді їх дуже багато. Ну саме те, який оцей апіроль робить. Ну ця пляшка, яку всі знають, тому що вона у нас тут всюди стоїть. І я би не сказав, що українці якось паряться тим, що ця компанія працює на російському ринку. Мало того, це зараз компанія робить активний, я б сказав, агресивний маркетинг і заходить в купу кабаків, яким, в принципі, ну а що їм вигідно, їм дають по дешевці бухло, яке, на якому вони можуть більше заробити. Ну, все очевидно. І всі працюють, все нормально. Я просто до чого? А наскільки українці взагалі готові від чогось відмовлятися, знаючи, що, особливо знаючи завдяки вашій роботі, що це тварі, які спокійно продаються рашистам. От дуже цікаво. По-перше, дякую тобі за пароль. Він у нас, до речі, не внесений. От я дуже раджу, до спонсорів війни. Да, ми серйозно. На нього подивимося. Ми нещодавно внесли Бакарді. Це компанія, яка не тільки не вийшла з російського ринку, яка опублікувала після повномасштабного вторгнення прес-реліз, що вони вийдуть з російського ринку, а потім подивилися, ну, бізнес as usual всі ведуть, чому би нам не продовжувати вести, і вони не просто залишилися в Росії, вони просто взяли зі свого прес-релізу, видалили це речення про те, що вони виходять з Росії. Подивимося ще на апероль. Щодо українців, я б, мабуть, поділила так умовно на три частини, на три групи. Перше, це ті, які абсолютно реагують на внесення, починають бойкотувати, міняють свої споживчі переконання, шукають замінники, це насправді не так складно, і таке інше. І навіть ті, які там закликають інших також долучатися до бойкоту. Друга група – це ті, які розповідають про те, що ну, це неправильно бойкотувати, тому що це ж великі компанії, вони сплачують в Україні податки, вони створюють робочі місця, ось подивіться, вони там допомогу Україні надають, і це важливо. І це оця категорія людей, знаєш, які в 15-му році говорили про те, що ну, не треба так от суворо підходити до того, що, можливо, Бобаков у нас володіє обленерго і готелями і казино, бо це ж економіка, нам же треба якось будувати економічні відносини, які лояльно відносилися до Медведчука, тому що це економіка, які ставили економіку попереду, національну безпеку позаду. От ті ж самі люди сьогодні розповідають про робочі місця. Тобто є також така група, категорія людей. І є третя категорія людей, яким просто какая разниця. Да, які не хочуть витрачати час на те, щоб щось там заміняти, які вважають, що вони ж маленькі люди, ні на що не впливають. Ну, ми ж хто? Це, як знаєш, кажуть росіяни, ми ж звичайні росіяни, ми ж ні на що вплинути не можемо, ми вне політики. От приблизно щось є ще така категорія людей, але я всім кажу дуже просто в цій частині, кажу, ну, хлопці, дівчата, ми маємо розуміти, або ми боремося, або ми здаємося. Все, іншого варіанту немає. Якщо ми боремося, то вибачте, будь ласка, коли компанія продовжує працювати на російському ринку, сплачувати мільярдні податки до російського бюджету, фактично фінансуючи виробництво ракет і дронів, якими вбивають нас, українців, коли компанія бере участь в мобілізації, а неможливо працювати на російському ринку і не брати участь в мобілізації, коли компанія в своїх ланцюжках постачання має пов'язаних з Кремлем осіб, в тому числі підсанкційних, тому що, знову ж таки, неможливо займатися в Росії крупним бізнесом і цього не мати. І при цьому, при всьому, ця компанія от з таким всім багажем, вона комфортно себе почуває в Україні, вона продає тут свою продукцію, їй несуть свої гроші українці і ще її захищають, то про які цінності ми можемо говорити на міжнародній арені? То ми самі просуваємо поняття норми. Що платити податки до російського бюджету – це норма. Фінансувати виробництво ракет – це норма. Іти в армію і вбивати українців –
тим, кого хто отримує зарплату в міжнародних компаніях, це також норма. І от якщо ми таку норму будемо просувати, то звичайно, про які ми можемо з вами говорити: розвал Росії, ізоляцію Росії, там перемогу абсолютно і все інше. Тому тут ми або боремося, або здаємося. Якщо ми боремося, то ми маємо відповідним чином реагувати і здійснювати тиск на міжнародних спонсорів війни. Якщо у міжнародних спонсорів війни в Україні почнуть різко падати обороти, а в Росії залишатися незмінними або падати набагато повільніше, то це буде дуже вбивча картинка для їх брендів, а значить для їх репутації. Тому що це буде от їх частка ринку в Україні і Росії, і динаміка цієї частки ринку буде найяскравішим показником, кого вибрали ці компанії між Росією і Україною, що буде впливати на їх репутацію. Як наслідок, це буде створювати хвилю в інших країнах такого самого бойкоту і впливу. І коли компанія опиниться перед вибором, або вони втрачають весь цивілізований ринок, або вони виходять з Росії, здається, економічне рішення тут буде абсолютно очевидним, вони вийдуть з Росії. Як тільки ми ці компанії змусимо вийти з Росії, ми ж розуміємо, що їх заводи кому перейдуть? Уже переходять. Російським, так уже переходять. Російським, да, наближеним до Кремля оцим хлопцям, у яких поламалася, не доїхала, украли, які от всі ці дорогущі обладнання, бізнес-процеси, комплаєнс поріжуть на металолом, продадуть, вкрадуть, зламають, і все, і на Росії буде приходити, Росія буде все більше наближатися до того середньовіччя, в якому вона насправді має жити по своєму рівню морального, психологічного розвитку. Тому тут ми діємо абсолютно в своїх інтересах. Зрозумів. Ну, добре, дивись, таке питання ще дуже неприємне, але не можу тобі його не задати. Ну, от я коли намагаюся зрозуміти логіку тих компаній, які там працюють, ну, тобто, окрім того, що дійсно, от, як ти написала дуже правильно, компанія Бекарті, яка сказала, ой, а ми такого не писали. Ну, чому вони це роблять? Ясна справа, це вигідно і так далі, але здавалось би, ну, очевидно, що Росію будуть затискати, там, пу-пу-пум і так далі. Але, може, вони думають наступним чином. Ну, дивіться, ну, ця ж війна не може йти вічно. Вони ж, якби, теж живуть на сферичному вакуумі, вони спілкуються зі своїми урядами, ну, тим більше великі. Що я тобі пояснюю? Ти краще мене розбираєш, що таке там транснаціональна компанія з оборотами бюджету іноді побільше, ніж деяких європейських країн, та в Україні, наприклад, теж більше, ніж України, які мають свої вуха, мають при можливості, я думаю, без проблем через лобістів зустрітися з ким завгодно, навіть там з держсекретарем США, ну, бо так є, це так працює. І вони там спілкуються, їм кажуть, ну, дивіться, ну, та, понятно, ну, там же ж перемовини будуть. І вони думають, а якого біса нам виходити з ринку? Ну, давайте ми трошки тут щось поваландуємо, там, я ізвиняюсь, пожмакаємо в'ялою пісю во всьому цьому питанні. Ну, але поки ми пожмакаємо, ми все одно ж, типа, все ставимо на стендбай, типа, ну, потім будуть перемовини, і ми такі, оп, і все нормальненько, заработаємо далі. Ну, от тобі не здається, що от така може бути дуже неприємна для нас оптика у цих от великих компаній? Я не про контрабандистів, знаєш, таких дрібних, які там в Вірменії три фірмочки організував, щоб завести два тхлістрона і до свидання. Ні-ні-ні. От згадані там Бакарді, Шмарді і так далі. От може вони так думають? Я б з тобою погодилася, знаєш, якби ми бачили чітко таку тенденцію по країнах. Що, для прикладу, саме американські компанії не виходять, і ми розуміємо, що саме з американського уряду вони отримують такі сигнали. Я ж не, да, не тільки американські, або... будь-яку інші. Ні, я... а я тобі, от я за будь-яку іншу. В тому та й справа, що коли ми маємо дві великі компанії з однієї країни, які мають лобістів в уряді, які спілкуються там з одними групами політиків, де можуть отримати поради, консультації, при цьому одна компанія приймає рішення вийти, а інша компанія приймає рішення залишитися, то говорити про те, що це якимось чином пов'язано з тим, які поради вони отримують від високопосадовців своїх країн, то, мабуть, це якби неправильно. Ти знаєш, ми можемо говорити довго про мотивації, тому що у кожних з них мотивації різні, ну, де у кого, можливо, схожі, але більшість цих компаній, вони є, знаєш, такими проросійськими в своїй природі. Тому що, для прикладу, якщо ми з тобою згадаємо, ми нещодавно вносили компанію з Об'єднаних Арабських Еміратів, DP World, у перелік міжнародних спонсорів війни, то це компанія, яка не просто там не вийшла з російського ринку, це компанія, яку ми підозрюємо в тому, що вона надає майданчик для обходу Росією санкцій, це компанія, яка очолюється шейхом, син якого в жовтні 22-го року фотографувався в аеропорту в кепці «Make Russia Great Again»,
і публікував це фото в інстаграмі разом з топ-менеджментом Алроси, такої селфі. Якщо ми говоримо з тобою про Бакарді, то для прикладу, значна частина борду Бакарді складається з росіян. Як би це дивно не звучало. Тоді це зрозуміло, так. Да. І ми можемо з тобою поговорити про кожну компанію, і ми в кожній з них знайдемо таку, знаєш, неприємний такий зв'язок з Росією. Червоточинку. Не тільки про бізнес. І от зараз, для прикладу, у мене є величезні надії на компанію Unilever. Вона у нас внесена до переліку міжнародних спонсорів війни, але зараз там змінився SEO, там змінилось керівництво, і прийшли люди, які до цього очолювали компанії, які приймали рішення про вихід з російського ринку. Тобто компанія оновилася і в хорошому сенсі цього слова, в хороший бік. І ось я б дуже хотіла, щоб якраз ця компанія, вона була прикладом того, що все ж таки рішення, які приймаються компаніями, це насправді, знаєш, рішення, які приймаються цими людьми, які складають ради директорів, які є генеральними директорами цих компаній, які є власниками цих компаній, що коли міняється керівництво компанії, коли міняються власники компанії, то зачастую міняється і політика компанії, що говорить про те, що це не про Богдана, не про уряди, це не про те, що вони такі великі і отримують доходи. Це, на жаль, саме здається про людський фактор. Окей, і тоді останнє підсумувальне питання, просто, в принципі, те, що ми починали, просто після всього почутого ще раз цікаво тебе перепитати, в якому сенсі. Я повторюсь, у мене іноді складається враження, що Захід в своїй санкційній політиці зрозумів, що буде дуже складно перекрити всі канали, тому головне зробити так, щоб, ладно, фіг з ним, хай іноді російська продукція там умовно кудись попадає, але головне, щоб вони не отримали за неї прибуток. Тобто, грубо кажучи, окей. Якщо ви хочете продати, там, демпінгувати і там самі у себе виривати все менш маленький кусок прибутку, окей. Ми не можемо там кожну дирку заткнути, але ми можемо зробити так, щоб у вас не було прибутків. Я правильно розумію, чи це не зовсім так? Отак, загальна логіка, я маю на увазі подій. Правильно, правильно, абсолютно. Це ж нам дуже зручно. Слухай, Росія в формі сировинного придатку хіба не зручно? Ну, да. Де вони достають свої природні ресурси зі своїх надр, продають їх за безцінь, да, не отримуючи з цього доходи, ми будемо отримувати дешеві ресурси, вони будуть розбазарювати своє національне багатство. Круто, ну, хіба не так виглядає одна з українських мрій? Мені здається, саме так. Але я думаю, що це не тільки про це, тому що, якщо ми говоримо про американські санкції, то вони моделюються насправді ще цікавіше, тому що в деяких випадках ми бачимо, як санкції моделюються таким чином, щоб це не тільки змушувало Росію продавати свої національні багатства без прибутку, а ще й щоб розколювати певні російські еліти, щоб порушувати певні їх процеси управління і так далі. Коли ми бачимо, як починаються певні корозійні процеси або в економіці, або в управлінні Росією, через те, що санкції були спроєктовані таким чином, що інтереси двох груп починають протирічити одна одній, да? Коли шматок пирога стає менше, а людей, які на нього претендують в російському корупційному колі, так само їх кількість залишається. Коли ми бачимо, як сьогодні цікаво розвиваються події з цими активами, які Росія захоплює, хто стає власником цих активів? Да? Ми ж розуміємо з тобою. Але яка боротьба відбувається до того, як хтось з них стає власником? Як ці процеси і завдяки чому розвиваються, да? І в яку сторону? Тому санкції – це не тільки про гроші. Санкції – це і про політику, санкції – це багато про що. Санкціями можна впливати на різні частини війни, на різні рівні фронтів і так далі. Тому так, якщо ми говоримо, для прикладу, про санкції американців, то це точно смарт-санкції, це такі інтелектуальні санкції, якими вони намагаються досягати максимальної кількості цілей з мінімальними витратами при цьому. Але та претензія, яку я говорила, і вона у мене як була, так і залишається до санкційної коаліції – це про
про швидкість. Так. Півтора року прийшло, треба швидше, занадто повільно. Якість ок, але швидкість треба швидше. Тут, звичайно, мені сподобалось останнє, до речі, твердження Володимира Зеленського, коли він сказав, що коли мене питають, що у нас тут занадто повільно здійснюється контрнаступ, то ми точно наступаємо швидше, ніж санкційна коаліція застосовує санкції. Це абсолютно правда. Ну, це справедливо, головне, щоб ми ще в Україні добре тим вже армію розбиралися і так далі. Ну, це вже не до тебе питання, звичайно, це трошки вже до інших відповідальних людей. Дякую тобі дуже за... Та й українських, до речі, вибачте, тебе перебиваю, українських пакетів санкцій вже більше місяця не було. От, власне, тому... І в мене також питання, де вони? Да, це теж, до речі, питання до, в тому числі, як президент. Президент у нас формально не голова виконав чи влади, але ми ж всі все розуміємо. Менше з тим. Дякую тобі дуже за чудову розмову. Мені багато що стало більш зрозуміло. Я тобі бажаю успіху і тобі, всьому твоєму колективу, вашій насправді дуже важливій роботі. Може, не всі це розуміють, але бажано, щоб розуміли. Я би сказав так. Пані Ая Загребельська, людина, яка відповідає за... я оце не зможу це твою красиву посаду, я ніяк не можу запам'ятати. Коротше, людина, яка відповідає за всю нашу міжнародну санкційну політику і пошук всяких нехороших людей і компаній, які цю санкційну політику намагаються порушувати. Дякую тобі дуже за розмову. Побачимось, почуємось.